Для самого початку треба здобути ось це дерево, так дуже добре. Тепер ходімо, ходімо, опа, по подивіться, а що це за блок? Незвичайний, якийсь -то лайки блок. Чи що це таке? Давайте ломаємо швидше. І що? Добре, це було щось дивне. Але головне нам здобути ось цю курицю. А верніше курятину. Іди сюди! Навіщо це мені було потрібно? Робимо верстак. Друзі, подивіться, робимо ось такий шолом. Шолом з курятини. Як вам таке? Подивіться. Друзі, це дуже класно. Говорять, що коли на гравці цей шолом він ніколи не буде злитися. Дуже цікавий факт. Так, добре, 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 щоб вам було цікавіше дивитися, дивіться, що ми маємо. Беремо діамантик посередині. Йо -хо, -хо. що це за предмет такий, друзі? І давайте подивимося. Слухайте, слухайте, слухайте. О! Що? Він ламає одразу. Подивіться, бачили, він відразу зламав три блоки якось, але я не розумію, яким чином. Секунду, давайте стрибаємо до Бем. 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 Подивіться, друзі, нічого собі, він одразу три блоки ламає. І ми можемо так от спускатися. Неймовірна годовка, друзі, і... Та ви що, навіть каміння в мене виходить ламати дуже швидко. Подивіться взагалі ще тільки ще накоїв. Так, давайте виходити звідси. Е, а чому по бокам не ламається нічого? Е, е тихо, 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 тихо. Я ну, якийсь то калюжі. Ні, це вода була звичайна. Не в дуже приємному місці я вибрався, тому як трошечки зламав свій будинок. Так, друзі, треба кудись покласти всі речі, котрі мені не потрібні. Наприклад, сюди і, до речі, тут є вже деякі речі, котрі нам можуть знадобитися. У мене є дуже класна ідея. Знаєте, яка, друзі? Дивіться, я беру, ламаю, ось так, це дерево, в мене вже 12 блоків, трошки я зламав будинок, але я думаю, що нічого страшного. Дивіться, після цього ми беремо дошки, робимо палиці. Зробили, не знаю, як багато, дуже добре, тепер після цього беремо, робимо 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 мечів. Після цього відкриваємо верстак, Закидуємо ці сі мечів всередину. Ось таким чином, друзі, і от сюди ставимо діаманти. Подивіться, що ми отримали. Хо-хо-хо! Подивіться, що це за Сірікен. Ано, що ми можемо ним зробити? А знаєте, що воно робить? Я буду просто підходити о таким чином, і просто я навіть не б'ю. Воно просто нижче ось цих всіх мобів. І це дуже класно. До речі, друзі, так як я побачив у будинку багато цікавих речей, давайте зараз назбираю і покажу вам деякі секретні. Крафти. Так, друзі, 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 дивіться, що я зібрав у скринці. Тут дуже багато речей, але не сьогодні знаєте чому. Бо зараз я буду робити дуже секретне кайло. Дивіться одразу, як воно робиться. Після цього два сюди і тепер ось таким чином робимо ось так. Хайло, ніби воно незвичайне, але воно мега гігантське. Подивіться на це йо хо Друзі, давайте спробуємо щось зламати з допомогою нього. Наприклад, ось це камінечко. Так. А чому воно так довго ламається? Аго. Ламайся, кажу. так, тек так. Що? Тільки один блок зламався. Друзі, я зрозумів, як це робиться, мені треба просто брати та копати під себе. Ну, коли я викопаюся, я зможу просто йти вперед і ламати ось таким чином, бо дивіться, який тонель велетенський. Мені дуже це подобається. І це дуже класно, що я можу навіть землю ламати за допомогою цього кайла. Беремо ось тут, подивіться, навіть бедрок чи що ламається. Ну, давайте перевіримо. Так, а ну-ка, ну-ка, нука, гей, не ламається все таки. Так, добре, треба підійматися назад. Але викону всі речі, котрі мені не потрібні. Дивіться, друзі, такого нагрудника ви ще ніколи не бачили, але для цього нам потрібно взяти мед та касоти. Давайте беремо ось таким чином, ходімо до верстачка. Триваємо його і дивимося крафт. Ми беремо ось таким чином. Бен, ставимо сюди ось так і подивіться, що це таке. Це бджолиний нагрудник. І тепер я не зможу ніяк знищитися, коли я падаю з високої висоти, тому як я просто дуже повільно приземляюся. Так, але мені взагалі не подобається мій шолом. Тому я зараз дещо виправлю. Я беру вулик. Ходімо до верстака, я вуликами ось так обставляю, всередину ставлю ось так соти, і ми отримаємо ось такий шолом. Давайте вдягнемо його. Опа, подивіться, діамант бджола. Але, друзі, це не єдиний шолом, котрий ми можемо зробити. Я беру ось таким чином сиру курку. Давайте підходимо так сюди. Ставлю сюди курку, далі перо, і таким чином ми отримали нагрудник. Чи не нагрудник? Що це? Так, це нагрудник, друзі. Ха. Подивіться, я ще можу злітати. Ану, друзі, прикольно, прикольно. Але мені взагалі не подобається. Що це взагалі таке? Я взагалі зараз на діаманта не схожий. Так, добре, я хочу зламати ось ці всі блоки. Не питайте навіщо, мені просто... Е, я верстак зламав випадково. Дивіться, що мені треба зробити. Поставити верстак, це, по-перше, далі взяти цю. І після цього я візьму та зроблю собі дві скриньки. Поставлю поряд, і знаєте, що я зрозумів, друзі? Якщо я присяду, то ось таким чином просто із мене вилітають бджоли. І я тепер можу підлітати. Тобто, якщо я візьму зараз, захочу впасти. То опа, беру бджоли. Ось так спавняться і я не можу впасти. І це дуже прикольно, насправді. Давайте я викину всі речі, котрі мені не потрібні, дуже швидесенько. А те, що ми вже скрафтили, я закину в ось цю скриньку. Не забуваємо повертатися до будинку, покладемо всі речі, з яких ми це все крафтили. Беремо знову курицю, друзі, і дивіться. Ви що думали? Я не зможу скористся зробити на голінниках, а зможу. Подивіться, бем. Ох, як я вам, друзі? Взагалі-то мені не дуже подобається. Я просто хочу взяти та зробити собі ось такий нагрудник. Я хочу бджолинний нагрудник. Бм. І виглядає вже непогано. До речі, це кайло я б теж поклав би у скриню. Чоботи, чоботи, друзі, отримали курячі чоботи і дивіться на мене тепер. І. О, я тепер стрибаю дуже високо, це дуже класно. Тепер нам знадобиться діамантовий меч. Давайте беремо. А також нам знадобиться ось такий вогняний порошечок. Бем-бем, отримали мега-меч. З ним я зможу зробити це ось таким чином з одного удару нищити ось так ось усіляких мобів. Тому як він буляється навіть ось таким вогнем. І подивіться, навіть палати все почало. Е, е, бджоли, бджоли напали на мене. Бджоли, да я ж зва. я. Я ваш цей колега, як це називається? Чому ви на мене напали? О, вони всі на мене нападають. Ні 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 ні. Так, так. Вибачайте, вибачайте, вибачайте. Так, тихесенько, тихесенько. Побігли від них. Побігли, друзі. Зі мною просто подивіться, скільки бджол летить. А, напевно, краще буде, якщо я знижуся трошки. А все-все-все, вони відстали від мене. Як добре. Це не буде більше чіпати цих чіл. Найде краще цей меч я візьму та покладу собі у скриньку. Так, поїм краще сиру баранину. Ходжу до верстака, ставлюсь таким чином фейерверки, і ми отримали мега мега матеріку. І що вона взагалі робить? Давайте подивимося, друзі. Бем, так. О! Так, тихо, бджоли, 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 то це не я, це не я, все, вибачайте, вибачайте. Так, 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 так. ого подивіться, що взагалі коїться. Так ам, ніякого урону немає. Бджоли взагалі напали на мене. Що це взагалі таке? А тепер я беру залізний меч, де він тут в мене знаходиться, знайшов. А також треба літ. Але я не зрозумів, який, тому я взяв зі скриньок два. Дивіться, друзі, підлітаємо до верстачку. Тепер після цього беремо меч. Далі робимо ось так. Ні. Синій лід не підходить. Треба, напевно, звичайний. Теж не підходить. А, я зрозумів, знаєте чому? Бо треба ось таким чином робити. Б. Подивіться, друзі. Так, в я не хочу чіпати все. З мене досить. Ось, вівця стоїть, давайте спробуємо е, з неї зробити. А, друзі, подивіться, вона просто взяла та застрягла в осьому льоді. Прикольно все, хай стоїть там, замерзає. Тепер я візьму кам'яне кайлота, ось такі смолоскипи. Закидаю сюди, і тепер ми маємо. Ось таке кайло якраз таки з подися чим правильно. Зі смолоскипами. Я зможу дивитися у темряві, я так розумію. А ну-ка, так, друзі, давайте подивимося. Насправді не дуже я бачу у темряві. Де я буду стояти, там будуть спавнитися по перше, бджоли, а по-друге, ось ці. Пакали, тобто смолоски. Але треба якось вибиратися. Як добре, що тут розлита водичка. Підіймаємося наверх. Зараз буде неймовірно дорогий крат. Знаєте чому, друзі? Так, секунду, секунду, секунду. тому що ми будемо використовувати. А смарагди також діаманти. І ще золото. Тому закидуємо сюди ось це кайло. Біжимо наверх, щоб взяти речі. Підлітаємо. І тепер дивіться, друзі, Бем, смарагдик. Після цього смарагдовий блок. Два, сма... Два діаманти, а також золотий меч. І дивіться, друзі, що це таке. О! Коли я щось зламаю або щось б'ю, подивіться, випадають речі. І тепер я зможу взяти та зробити деяку броню. Е, хто на мене напав? Пішов звідси, подивіться. Ха. Так, давайте біжати додому. Речі, звичайно, прикольні, але мені взагалі не потрібні. Дивіться, скільки тут речей, всяких діамантів та смарадів лежить. Дуже класно. Але тепер нам треба взяти дещо інше. І це нитка. Та не повірите, що сніжка ось така. Тепер ми підходимо до верстаку. летимо до нього, беремо, закидаємо сніжку всередину. Далі по кругу нитку. І тепер дивіться, що ми отримали. Ми кидаємо і... Бем! Там десь повидина повинна була заспавнитися. Нічого не заспавнилося. Добре, треба на кріпері зараз перевірити. Дивіться, друзі, ще раз робимо, ще раз показую. Сніжку ставлю після цього нитку. Робимо ось таким чином. Отримали ось такий м'яч, так сказати, і ходімо до цього кріпера. Ану, кріпер, давай, давай, давай. Опа, сюди кидаємо. Відкинули його і все. Це єдине, що взагалі можливо було зробити. Добре, тоді треба, напевно, переходити до наступного крафту. А ось тут же нам знадобиться хліб та дерев'яний меч. А зараз побачите для чого. Ми беремо дерев'яний меч, беремо хліб, друзі. Ходімо до верстаку. Зараз я скравчу дещо те, що ви нічого не бачили. Дивіться, я взяв, зробив меч. По-перше, подивіться, який він прикольний. Він з хліба зроблений. І тепер я хочу взяти та знищити тут кріпера. Але де він? Він що, пропав? Ну добре, тоді куриця, йди до мене, прийдеться на ній випробувати цей меч. Бем з одного удару. Ідеально. Рафтимо, друзі. І подивіться, що взагалі відбувається. Я просто йду і піді мною ламаються блоки. Так, а якщо я захочу зламати блок вниз. О, друзі, та ви що! Е -е, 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 е, е, я випадково, я випадково. А все, все, а куди воно ділося? Так, добре, зрозуміло, друзі. До речі, дуже класна штука, але вона абсолютно все ламає. Я не знаю, настільки це круто. Я зможу взяти зайти в будинок, а воно почне ламати ось це скло чи напевно ось і книжки. Це не дуже приємно. Що ж з цього може вийти, друзі? Ви мене запитаєте, а я вам відповім. Це вибухова, вибухова кайло. Так, це дуже прикольно. Дивіться, БМ отримали. І що ж буде з цього? Давайте подивимося. Я починаю ламати. І. Так, так, так. Ее це мене відкинуло! Ви це бачили? Ану, друзі, Б-ве-ве-ве. Подивіться, як багато динаміту. Так, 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 відходимо, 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 відходимо. Нічого собі тут це розлетілося. Подивіться. Так, це дуже класно, але. Деякі речі мені взагалі не потрібні. Так, давайте. Е, то динаміт! Ні, скринька моя. Так, добре, цю скриньку. Ой, кайло я краще виконув. Наші хач бджоли, ні, якраз таки чоботи. Давайте йдемо сюди. Дивіться, друзі, ми саме ось так. Бем-бем, соти зверху отримали. Ось такі чоботи знімаємо, ось і курячі і чоботи так вдягли і тепер. Це буде напевно трошечки краще, але тепер я не вмію стрибати. Тепер там, де я буду ходити, будуть ставати ось такі соти. Це дуже класно. Але мені не подобається, що дуже багато ось цих бджол якраз таки з'явилося. Я хотів би вам дещо передати, друзі. А що я можу вам передати, так це новий крафт. Ми беремо робимо ось так залізні блоки знизу. А залізний меч і поверху робимо ось цей вирізний карбуз. І ми отримали мега-меч. Подивіться, тут навіть голова голема є. Так, дуже класно. І тепер подивіться, я там побачив одну курку. Я хотів би її знищити. Тому ми підходимо. І коли я нищу, з'являється дуже багато големів. Подивіться, друзі, взагалі, все, що я роблю, це. Отримую ось цей голом, котрі на мене зараз нападають. Тільки подивіться на це. Та ви що, друзі? Їх дуже багато. Так, ні, треба прибирати. Прибирати цей меч, бо ви самі бачили, які наслідки багато головів заспавнилося, і вони взагалі почали мене бити. Незаритовий злиток. І от тепер буде, напевно, останній. останній друзі крафт, бо він мега класний. Ми ставимо дерев'яний меч. Ми ставимо кам'яний меч. Ми ставимо золотий, також діамантовий. Посередині залізний і тут не І отримали ось таку штукенцію. Тепер у мене два меча, котрі просто зараз будуть битися. І давайте спробуємо знищити ось цих големів. Подивіться, я тільки підходжу. Все, друзі, големів просто немає. Тільки підходжу, вони зразу нищаться. І це дуже класно. Подивіться на це взагалі. Вау! Ой-ой, друзі, взагалі ви бачили, щоб так легко нищити голомів. Це дуже-дуже класно і це мега класні мечі. І якщо вам сподобалися ці крафти, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, тесті не відео, яке ви бачите зараз на екрані. Ну а з вами був я, Діамант, в мене нуль сердець. Всім бай-бай Слава Україні!